Закарпатські патрульні тренуватимуться в новому мультимедійному тирі. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита відвідав управління патрульної поліції Закарпатської області, де протестували роботу нового мультимедійного тиру. Встановлене програмне забезпечення дозволяє відпрацьовувати будь-які ситуації, котрі можуть трапитися з поліцейськими в реальному житті. У тирі є макети лазерної зброї АК-74, ПМ, РПГ, зауважив Віктор Микита. Новий тир працює за допомогою мультимедійного проєктора та програмного забезпечення, що моделює різні ситуативні завдання. Кількість можливих сюжетів, вправ і варіантів не обмежена. Відповідно до рівня підготовки стрільців, окремі вправи можна ускладнювати або ж спрощувати. Також очільник Закарпатської ОВА додав, що для закупівлі обладнання та підвищення бойової підготовки підрозділів з обласного бюджету виділили 500 000 гривень.